Ця історія, в якій є письменник, що пише цю історію. Клоун, який не виходить на манеж без цукерки на удачу. Дівчинка, яка винайшла спосіб бачити лише солодкі сни. І людина, яка відповідає, щоб щастя було доставлене вчасно та за адресою. Ця історія про те, що всі ми різні, але прагнемо одного. Рошен, щоб світ був щасливим.